Є пропозиція розпочати засідання нашої комісії. Наталія Васильівна доїжджає, вона приєднається до роботи. Чи будуть інші пропозиції? Не буде, так? Тому прошу проголосувати, хто за те, щоб розпочати засідання нашої комісії. Одноголосно. Шановні члени комісії, сьогодні ми з вами переходимо на вирішальний заключний етап наших конкурсів. І сьогодні ми з вами, власне, будемо проводити конкурсні процедури, відповідно до яких наша комісія буде ухвалювати рішення по кожному кандидату, по кожному закладу щодо рекомендації голові укласти контракт. Сьогодні присутні всі члени нашої комісії. Наталія Васильівна зараз буде. Для організаційно-практичного забезпечення засідання нашої конкурсної комісії присутня консультант відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області Сабін Інна Володимирівна. Всі технічні моменти, які будуть, Інна Володимирівна буде нам допомагати і буде максимально забезпечувати діяльність нашої комісії. Відповідно до 14 пункту положення про порядок проведення конкурсу на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Волинської обласної ради, затвердженого рішенням обласної ради від 10 вересня 2020 року номер 31/19, наша комісія є повноважною для роботи і виконання усіх функцій згідно нашого положення. Пропоную затвердити наступний порядок денний засідання нашої комісії. Перше, про проведення перевірки на знання кандидатами законодавства України у сфері загальної і середньої освіти. Це перший етап роботи сьогоднішньої нашої комісії. Друге, про проведення перевірки професійних компетентностей кандидатів. Це буде другий етап. Він буде проводитися в порядку розв'язання ситуаційних завдань проблемних. Третє питання порядку денного – про проведення публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу загальної і середньої освіти і надання відповідей на запитання членів конкурсної комісії в межах змісту конкурсного випробовування. І останнім пунктом буде про підведення підсумків конкурсного відбору та визначення переможця конкурсу на посаду директора Затурцівської спеціальної школи Центру освіти Волинської обласної ради. П'яте буде різне. Чи будуть пропозиції, зауваження в членів комісії до порядку денного? Зміни, доповнення? Не буде, так? Тому пропоную проголосувати в цілому за озвучений порядок денний засідання нашої комісії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. І так, переходимо до першого питання про проведення перевірки на знання кандидатами законодавства України у сфері загальної і середньої освіти. Перед тим, як розпочати, я скажу, що всі попередні процедури ми виконали, тобто ми переглянули документи кандидатів, ми проголосували за допуск до конкурсу. Я тільки нагадаю, що у нас один кандидат на посаду директора Затурцівської спеціальної школи Центру освіти Волинської обласної ради. От тому, я думаю, але оскільки наше положення передбачає все-таки проведення конкурсу, незалежно від того, чи один кандидат, чи багато кандидатів, то ми будемо йти відповідно по процедурі. Так, основні умови та критерії проведення нашого тестування, нагадаю членам комісії, перевірка на знання законодавства України у сфері загальної і середньої освіти здійснюється шляхом письмового тестування у присутності членів комісії. Тестування містить 30 тестових завдань, які обираються із загального переліку питань, затвердженого центральним органом виконавчої влади у сфері освіти і науки. Кожне тестове завдання передбачає 4 варіанти відповідей, лише одна з яких є правильною. Загальний час для проведення тестування становить 30 хвилин. Після тестування на знання законодавства кандидат підписує бланк та проставляє дату вирішення тестових завдань. Після закінчення часу, відведеного на складання тестування, проводиться оцінювання за наступними критеріями.
1 бал надається за правильну відповідь, 0 балів за неправильну відповідь. У разі обрання кандидатом більше як одного варіанту відповіді, тестове питання вважається неправильно вирішеним. Максимальна кількість балів, які може отримати кандидат за підсумками тестування, становить 30. Так, далі у нас є 7 варіантів тестів по 30 питань. Інна Володимирівна, будь ласка, роз... Так, конкурсна комісія має обрати варіант з тестовим завданням шляхом жеребкування, так? Давайте. Шановне товариство, я пропоную отак. Який номер вибираємо? По порядку. Так. Буде. Так, третій. Давайте третій. 1, 2, 3. Для проведення обрано третій варіант. Ні, варіант номер 2. Ну, просто конверт третій видали. Варіант номер 2. Зафіксуйте другий варіант. Так, пропоную членам комісії затвердити цей варіант шляхом голосування. Хто за? Одноголосно. Так, надаємо конкурсанту тестові завдання. Інна Володимирівна, треба зафіксувати буде час. Так, треба написати зверху, так, прізвище, ім'я по батькові. Після завершення роботи дата підпис. Підписати. Пропоную правильну відповідь обводити кружечком. Так, я думаю, що це так буде правильно. Так, ну що, підписуйте аркуш зверху, прізвище, ім'я по батькові. Готові? Все, засікайте час. Час пішов. Конкурсантка справилася раніше визначеного часу, відповідно до нашого положення після виконання завдань. Ми зараз будемо здійснювати перевірку. Ви поки зачекаєте. Так, так. Так. Перевірку будемо здійснювати, відповідно, є ключі, так, правильних завдань. Інна Володимирівна, організуйте нам перевірку, Лариса Іванівна. Так, я пишу 1 бал. Перше питання, правильна відповідь, 1 бал. Друге питання, правильна відповідь, 1 бал. Третє питання, правильна відповідь, 1 бал. Четверте питання, правильна відповідь, 1 бал. П'яте питання, правильна відповідь – 1 бал. Шосте питання. Правильна відповідь – 1 бал. Сьоме питання. Неправильна відповідь – 0 балів. Стоп. Запрошую. Так, 6 правильно. Так, закладам освіти, перепрошую. Можливо, десь прикріпили неправильно. Так. Початок правильний? Що належить основника закладу освіти? Це правильно. Правильна відповідь. Далі.
Там просто змінили. Так. Значить, яку автономію гарантує академічну оцінку? Правильна відповідь – 1 бал. Далі, якими документами обсяг автономії? Правильна відповідь – 1 бал. Так, які рівні повної загальної освіти має право в закладі? Початкову та базову, правильно. За якою умовою юридична особа має статус? Є освітня діяльність, правильно. Статусі може діятися неприбутковий. Так. Ключі якісь трохи інші. Так, давайте ми зараз, в якому статусі може діяти заклад освіти, якийсь спосіб господарювання. Так, це бюджетно неприбутковий і всі відповіді правильно. Це правильно. Далі, хто може бути засновником органу державної влади, територіальної громади, так, органи державної влади, відповіді А, Б, В. Так, орган державної влади від імені держави, відповідна рада, орган державної влади, відповідна рада, правильна відповідь. Правильно. Далі. Так. Далі. Які форми здобуття освіти є індивідуальними? Екстернатні? Правильна відповідь. Далі. Створюється інклюзивно-ресурсні? Правильна відповідь. Що належить? В основі формули зв'язку визначається відповідальність між місцевими. Кількість закладів і правильна. На знання законодавства про освіту 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Всі 15 правильних відповідей. На знання закону про повну загальну середню освіту. Тут вже є, так? Так, значить, адаптивний період – це 5-6 роки навчання. Так, 5-6 класи – правильно відповідь. Здійснює управління закладом освіти, засновник, керівник і педагогічна рада. Це правильно відповідь. В якому циклі базової середньої освіти організовується базове предметне навчання? Це правильно. Далі, який тип закладу забезпечує здобуття базової середньої освіти? Гімназія, це правильна відповідь. Хто приймає рішення про використання закладом середньоосвітньої освітньої програми? Педагогічна рада. Тут неправильна відповідь. 20-те питання неправильна. Правильна відповідь В. Що визначає модельна програма? Документ орієнтовну послідовність, очікувані результати. Це правильна відповідь. Що є підставою для залучення міжшкільного ресурсу? Звернення закладу освіти. Правильно. Якими є основні види оцінювання результатів? Зовнішнє, формувальне, державно-підсумкове. Правильні всі відповіді. З яких предметів обов'язково складається державно-підсумкова? Державна мова, математика, інші виконані центральним органом. Правильно. Які діти обов'язково зараховуються до комунального закладу? Діти, які проживають на території, є рідними братами? Відповідь А. Правильно. За якої умови заклади освіти можуть видавати документ? Наявність ліцензії. Правильна відповідь. Далі. За яких коштів здійснюється оплата праці вихователів за кошти засновника та інших заборонених закладів? Це неправильна відповідь. Хто розподіляє учнів між класами? Директор. Правильно? Так, правильно. Так. Правильна відповідь. Якими документами визначаються види форми заохочення відзначення учнів? Положенням позов? Неправильно. Тут є різні, так? Значить, це неправильно. Є. 30 якою періодичністю? Періодичністю не менше, як один раз на рік. Це правильно. Так. І знання закону про повну загальну середню освіту. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 балів. 12 і 15, 27 балів. Ще я вас перерахую. Перерахуйте. Якщо у членів комісії є бажання переглянути ще індивідуально, можете переглянути.
27 балів. Так, значить, шановні члени комісії, ми з вами маємо затвердити рейтинговий список кандидатів, затвердити форму його, бо всі кандидати вносяться в відповідний рейтинговий список, де будемо виставляти загальні бали. Інна Володимирівна, покажіть членам комісії рейтинговий список, ознайомтесь, будь ласка. Під тим списком потім будуть підписуватися всі члени комісії, коли ми порахуємо всі бали. Так, давайте затвердимо форму. Хто за те, щоб затвердити відповідну форму рейтингового списку, прошу проголосувати. Одноголосно. Так, Лариса Іванівна, будь ласка, в рейтинговий список занесіть результат тестування кандидатки Лопухович Лариси Петрівни. Так. Отже, ми пройшли перший етап тестування. Кандидат набрала з 30 можливих 27 балів. Ми повинні затвердити результати тестування, тому прошу проголосувати за затвердження результату тестування. Хто за? Одноголосно. Так. Переходимо до наступного етапу нашого конкурсного відбору про проведення перевірки професійних компетентностей кандидатів. Так, поки ви запрошуєте, я відразу буду знайомити як членів комісії, так і кандидата з основними умовами та критеріями проведення. І так, перевірка професійних компетентностей здійснюється шляхом письмового вирішення державною мовою ситуаційного завдання. На розв'язання одного ситуаційного завдання кандидатові надається 20 хвилин. Розв'язання ситуаційного завдання кандидатом є успішним, якщо проведено детальний аналіз описаної ситуації, виявлена або виявлені проблеми, обрана і обґрунтована проблема для вирішення, визначені критерії та обмеження для вирішення проблеми, виявлено декілька альтернатив при вирішенні проблеми. На основі критеріїв і обмежень обрана одна з альтернатив. Обґрунтований вибір альтернативи. Розроблено управлінське рішення. Виявлені ризики і припущення. Рішення оформлено у вигляді управлінського документа або переліку документів для складних ситуаційних завдань з виділенням і оформленням базового рішення. Правильне розв'язання ситуаційного завдання максимально оцінюється в 20 балів. Зокрема, членами конкурсної комісії оцінювання здійснюється за такою шкалою. Від 10 до 20 балів зараховується кандидатам, професійна компетентність яких відповідає вимозі та які виявили глибокі знання, вміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. Від 1 до 9 балів зараховується кандидатам, професійна компетентність яких відповідає вимозі в обсязі, достатньому для виконання посадових обов'язків. І 0 балів зараховується кандидатам, професійна компетентність яких є недостатньою для виконання посадових обов'язків. Остаточний бал за розв'язання ситуаційного завдання є середнє арифметичне значення індивідуальних балів, виставлених членами конкурсної комісії. Так, я забіжу трошки наперед, скажу, що кожен кандидат має оціночний лист кандидата на посаду, де прізвище, ім'я, по батькові кандидатів. І ми будемо ставити бали за розв'язання ситуаційного завдання, а пізніше бали за публічну та відкриту презентацію. Кожен буде виставляти бали за ці етапи, після того ми будемо їх узагальнювати і будемо виставляти середнє арифметичне. Так, і так, для розв'язання ситуаційного завдання ми зараз так само обираємо варіант ситуаційним завданням шляхом жеребкування.
Так, Лариса Іванівна, я думаю, ми доручимо Наталії Васильівні. Так, як вона запізнилась, от і буде відпрацьовувати. Так, Наталія Васильівна, перемішано по порядку, або так, вибирайте, який зараз, пакет на вас дивиться. Так. Розкривайте, доставайте, оголошуйте, який номер ситуаційного завдання. Ситуаційне завдання номер 3. Так, ситуаційне завдання номер 3. Пропоную затвердити шляхом голосування обране ситуаційне завдання. Прошу проголосувати. Так. Так, значить, оціночний лист всіх є? Так. Є. Так. Тепер передаємо ситуативне завдання для виконання. Знову ж таки, зверху на аркуші треба написати прізвище, ім'я по батькові, по завершенню так само поставити дату і підпис. Можете підписувати зверху. Підписуйте. Писала. А по цьому? А де тут писала? В принципі, можна писати там і там і виконувати на цьому. Так, тут так, так. Якщо не вистачить, то тоді інший аркуш додамо. Так, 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 я бачу. Значить, дивіться, оціночний лист у вас, бланк є в кожного, так? Не буде зауважень до бланку? Ні. Форма підходить? Так. Тоді давайте затвердимо шляхом голосування форму бланку. Хто за? Одноголосно. Бланк затверджений. Засікайте 20 хвилин. Все. Поїхали. Поки комісія буде підводити підсумки цього етапу, у вас є ще пару хвилин часу підготуватися до наступного етапу. Тому зачекайте. Це нічого, ми виправимо. Так. Лариса Іванівна, я передам вам. По процедурі ви зачитаєте відповідь. Значить, завдання ми з вами чули, так? Завдання стосується участі громадськості в житті навчального закладу. І як бачить це керівник, які от є форми, можливості. А відповідь Лариса Іванівна зараз зачитає, після чого будемо оцінювати. Пам'ятаєте, я озвучував бали, як оцінюється. Тому уважно слухаємо і починаємо оцінювати. Інформація щодо діяльності закладу загальної середньої освіти висвітлюється відповідно до статті 30 Закону України про освіту на веб-сайті закладу. Якщо заклад не має веб-сайту, інформація висвітлюється на сайті засновника. Документи, які підлягають оприлюдненню на веб-сайті – статут закладу освіти, ліцензії на освітню діяльність, освітні програми, річний план роботи закладу освіти, робочий навчальний план, правила поведінки здобувачів освіти, розклад уроків, дзвінків, режиму дня, план протидії булінгу, процедура подачі заяв про виявлення фактів булінгу. Керівний і педагогічний склад закладу, керівники, опис біографії та педагогічної діяльності директора та заступників.
забезпечення кадрами, оголошення про конкурси і умови проведення, матеріально-технічна база, кошторис, інформація про заохочення, залучення благодійних коштів, товарів і послуг, звіт про роботу закладу та інші документи, не заборонені законодавством. Інформацію про роботу закладу освіти можна розміщувати на веб-сайті закладу, сторінках в соціальних мережах, видруковувати рекламні матеріали, брошури, буклети, листівки, розміщувати інформацію у засобах масової інформації, сторінки газети, журналів, телепрограм, радіооголошення тощо. Проводити в закладі освіти дні відкритих дверей. Для кращої комунікації з громадськістю та для врахування пропозицій можна створювати робочу групу з зацікавлених осіб громадськості та працівників закладу, окреслити коло питань, які потрібно вирішити. Так, далі. Визначити фінансову спроможність та джерела фінансування закладу, провести обговорення з всіма учасниками освітнього процесу, врахувати їх пропозиції і зауваження, оформити остаточні пропозиції з урахуванням зауважень і пропозицій. Визначити строки виконання, провести публічний звіт про виконання, опублікувати результати роботи у засобах масової інформації та інших та інтернет-ресурсах. Так, ось така відповідь. Дякую, Лариса Іванівна. Дивіться, у нас усіх є оціночний лист, той, який ми затвердили, проголосували. Я попросив би знизу, там, де підпис члена конкурсної комісії, можете поставити вже підпис і напишіть ініціали і прізвище. І зараз в першу колонку бали за розв'язання ситуаційного завдання ми будемо кожен вносити бали від 0 до 20, нагадую. І після того передаємо Ларисі Іванівні для узагальнення середнього арифметичного. Тобто всі бали додаються і діляться на кількість членів комісії. Тому прошу визначатися. Впишіть Лопухович Лариса Петрівна. Прізвище, ім'я по батькові кандидата. Так, колеги, всі визначились? Ніхто не казав, що буде легко. Це ще один кандидат. Так, прошу передати. Інна Володимирівна, підготуйте лист ознайомлення з результатами, щоб ознайомити членів комісії, який ми маємо затвердити. Просто хочу сказати, що відповідно до нашого положення, після двох етапів ми повинні конкурсантів ознайомити з тими балами, які вони отримали. Так, оціночні листи отримуємо назад.
Там ще будемо оцінювати публічну та відкриту презентацію. Середній бал 17. Середній бал 17. Так, шановні члени комісії, Лариса Іванівна, занесіть у рейтинговий лист бали кандидата. І пропоную членам комісії затвердити результати цього етапу. Тому прошу проголосувати, хто за те, що середнє арифметичне значення індивідуальних балів Лопухович Лариси Петрівни становить 17 балів. Прошу проголосувати. Одноголосно. Так, далі я вже мову розпочинав. Ми повинні кандидата ознайомити з листом ознайомлення з результатами оцінювання, тестування та вирішення ситуаційного завдання кандидата на посаду директора Затурцівської спеціальної школи. Це відповідно до положення. Лист ознайомлення є у вас, побачили? Є, так? Тому я пропоную затвердити форму листа, якщо нема до нього зауважень. Немає, так? Тому хто за те, щоб затвердити форму листа ознайомлення з результатами попередніх двох випробовувань, прошу проголосувати. Так, одноголосно. Почекайте. Я думаю, оскільки ми мусимо в цей лист записати бали за тестове випробовування, Лариса Іванівна, відразу в лист ознайомлення з результатами. Там воно є. 17 балів я вже внесла. Це він. Правильно? А за почекайте. Це за тестове випробовування. Там два. За тестове випробовування. А, тестове і тут. І за результати. Так. Це презентація. Це у нас було 27 і 17. Тут тільки є два. Ситуаційне і презентація. Ситуаційне. Дивіться. А де лист ознайомлення з результатами має бути? Ситуаційне і презентація. Прізвище, ім'я, по батькові кандидата, бали за тестове випробовування і сумарна кількість балів за розв'язання ситуаційного завдання. Так, зараз вносимо бали, закликаємо Ларису Петрівну і ознайомлюємо її з результатами її двох попередніх випробовувань. Так, Лариса Петрівна, останній ривок називається. Значить, ми переходимо до проведення публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу загальної і середньої освіти. В нашому випадку це Затурцівської спеціальної школи. Перед тим, як перейти до презентації, ми повинні вас ознайомити під підпис з листом ознайомлення кандидата про ваші досягнення за попередні два етапи. Інна Володимирівна, ознайомте. Підпишіть, що ознайомились. Так, шановна пані конкурсант, шановні члени комісії, ознайомлю вас з основними умовами та критеріями відкритої публічної презентації. Відкрита публічна презентація перспективного плану розвитку навчального закладу перед конкурсною комісією здійснюється особисто кандидатом у спосіб, який визначає сам кандидат, а також шляхом надання відповідей на запитання членів конкурсної комісії щодо проведення презентації. Регламент етапу: виступ претендента до 15 хвилин, запитання та обговорення до 10 хвилин. Максимальна кількість балів за презентацію перспективного плану розвитку закладу освіти становить також 20 балів. Оцінювання результатів публічної презентації та співбесіди щодо її змісту здійснюється таким чином. Від 10 до 20 балів виставляються кандидатам, які відповідають вимозі в перспективному плану
плані повною мірою розкрили всі напрямки роботи закладу освіти. Від 1 до 9 балів виставляється кандидатам, які не повною мірою відповідають вимозі. В перспективному плані значною мірою розкрили перспективи розвитку закладу освіти. І якщо в перспективному плані недостатньо окреслили перспективи розвитку або взагалі не розкрили, виставляється 0 балів. Визначення результатів презентації та співбесіді здійснюється кожним членом комісії індивідуально. Остаточною оцінкою у балах є середнє арифметичне значення індивідуальних оцінок членів конкурсної комісії. Тому, Лариса Петрівна, я вас запрошую для публічної презентації. Члени комісії уважно слухаємо, відразу думаємо, про що будемо питати конкурсанта. Будь ласка, Лариса Петрівна, починайте. Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Треба міцно тримати її в руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє. Так говорив Андрій Барбюс, французький письменник, журналіст і громадський діяч. Потужну державу, конкурентоздатну економіку створює згуртована спільнота творчих особистостей, відповідальних громадян, активних і підприємливих. Здається, це просто і зрозуміло. Питання тільки в тому, де взяти таких громадян. Міністерство освіти і науки стверджує, таких громадян можна тільки виростити. Так, перші враження про себе, про світ дитина отримує в сім'ї. Але її особистість, громадянська позиція, моральні якості, соціальні контакти формуються під час першої системної самостійної діяльності упродовж навчання. Підготовка перспективного плану розвитку закладу освіти зумовлена якісним оновленням змісту освіти згідно нового закону України про освіту, закону України про повну загальну середню освіту, положенням про спеціальну школу, який полягає в необхідності привести її у відповідність із європейськими стандартами, потребами сучасного життя, запитами суспільства щодо надання якісних освітніх послуг. Освітній процес у спеціальній школі має корекційну спрямованість, тому вся робота педагогічних працівників школи спрямована на корекцію недоліків у фізичному, розумовому та мовленнєвому розвитку дітей та підготовки їх до життя. Освітній процес та кураційно-розвиткова робота є складовою режиму дня, додержання якого є обов'язковим для усіх працівників, здобувачів освіти та їхніх батьків або осіб, які їх заміняють. Основними завданнями спеціальної школи є забезпечення здобуття учнями загальної середньої освіти на одному чи кількох її рівнях, дошкільної освіти з урахуванням їх індивідуальних потреб, можливостей, здібностей та інтересів відповідно до державних стандартів. Створення умов для здобуття освіти учнями-вихованцями шляхом належного кадрового, матеріально-технічного забезпечення, забезпечення універсального дизайну, розумного пристосування, що враховує індивідуальні потреби та можливості учнів. Забезпечення системного психолого-педагогічного супроводу учнів. Викладання навчальних предметів, інтегрованих курсів з урахуванням можливостей та потреб учнів. Способами, що є найбільш прийнятними для учнів спеціальної школи, у тому числі шляхом адаптації, модифікації змісту навчальних предметів, інтегрованих курсів, використання допоміжних засобів для навчання, засвоєння учнями-вихованцями норм етики та загальнолюдської моралі, міжособистісного спілкування, основ гігієни та здорового способу життя, сприяння набуттю ключових компетентностей учнями-вихованцями, формування компетентностей для подальшого самостійного життя, забезпечення розвитку природних здібностей і обдарувань творчого та критичного мислення, соціалізації учнів, сприяння всебічному розвитку учнів, надання консультацій батькам, іншим законним представникам учнів та їх активне залучення до освітнього процесу. Система забезпечення якості освіти у сфері загальної середньої освіти включає внутрішню систему забезпечення якості освіти і систему зовнішнього забезпечення якості освіти. Компоненти внутрішньої системи забезпечення якості освіти – це стратегія, політика та процедура забезпечення якості освіти, система та механізми забезпечення академічної доброчесності, оприлюднення критеріїв, правил і процедур оцінювання здобувачів освіти, оприлюднення критеріїв, правил і процедур оцінювання педагогічних, науково-педагогічної діяльності педагогічних та науково-педагогічних працівників, оприлюднення критеріїв, правил і процедур оцінювання управлінської діяльності керівника закладу освіти, забезпечення наявності необхідних ресурсів для організації освітнього процесу, в тому числі для самостійної роботи здобувачів освіти, забезпечення наявності і інформаційної системи для ефективного управління закладом освіти, створення в закладі освіти універсального дизайну та розумного пристосування, інші процедури та заходи, що визначаються спеціальними законами або документами закладу освіти.
Напрями освітньої діяльності закладу освіти: освітнє середовище, система оцінювання здобувачів освіти, педагогічна діяльність педагогічних працівників, управлінські процеси. Освітнє середовище. Створення сприятливого та безпечного освітнього середовища, у якому будуть забезпечені умови для творчості і самореалізації учасників освітнього процесу. Провести комплекс заходів зі створення позитивного іміджу закладу на основі високого іміджу адміністрації та кожного працівника, якості освітніх послуг, доброзичливих взаємовідносин між учасниками освітнього процесу, позитивного предметно-просторового оточення. Вдосконалювати можливості прозорої діяльності закладу освіти, використовуючи офіційний сайт закладу освіти, освітні платформи, соціальні мережі, інші засоби висвітлення роботи колективу. Створювати в кожному класі спальні кімнати, місця загального користування, території закладу освіти, безпечну територію, доступне, комфортне та мотивуюче освітнє середовище. Проводити системний моніторинг в середовищі учнів, батьків, педагогів щодо рівня безпеки та комфорту закладів. Вивчати та узагальнювати пропозиції учасників освітнього процесу з наступним внесенням їх до річного та поточного планування. Підвищувати якість надання послуг з харчування шляхом заміни існуючого та встановлення додаткового обладнання, підвищення кваліфікації працівників їдальні, інші організаційні заходи. Системно проводити навчання персоналу та дітей щодо дотримання правил безпеки та дій на випадок надзвичайних ситуацій. Активніше залучати педагогічних працівників та зовнішніх партнерів для вирішення завдань підвищення якості освіти та освітньої діяльності. Впроваджувати практику роботи закладу, інноваційні технології, адаптовані до особливих освітніх потреб учасників освітнього процесу. Які ж очікувані результати? Створення комфортних і безпечних умов навчання учнів та педагогічної діяльності працівників освітнього середовища вільно від будь-яких форм насильства та дискримінації, розвивального та мотивуючого до навчання освітнього простору через запровадження педагогіки партнерства, конкурентоспроможної особистості. Система оцінювання здобувачів освіти – такі ставимо завдання. Вдосконалення критерій і правил процедур оцінювання учнів, вихованців, відповідно до яких здійснюється поточне та підсумкове оцінювання результатів навчання. Забезпечення правильної організації індивідуальної корекційної виховної роботи. Підвищити якість освітніх послуг у відповідність до державних стандартів освіти. Здійснювати освітній процес відповідно до індивідуальних можливостей, інтересів, здібностей учнів. Оцінювання результатів навчання визначити з урахуванням компетентнісного підходу до навчання, в основу якого покладені ключові компетентності. Застосовувати внутрішній моніторинг, що передбачає систематичне відстеження та коригування результатів навчання кожного здобувача освіти. Здійснювати оцінювання на позитивному підході, що передбачає врахування рівня досягнення учнів. Очікувальний результат – здійснення стимулюючого оцінювання, що ґрунтується на позитивному підході, врахування освітньої траєкторії кожного учня, спрямовується на формування і розвиток ключових компетентностей. Оцінювання педагогічної діяльності педагогічних працівників. Продовжити розвивати ефективну постійно діючу систему безперервної освіти педагогів, підвищувати кваліфікації педагогів з питань сучасних інформаційних технологій, мотивувати діяльність педагогів щодо використання сучасних інформаційних технологій в освітньому процесі, підвищувати відповідальність кожного за результати своєї професійної діяльності, підтримувати тісну взаємодію педагога, учня та батьків з метою досягнення результативності навчання, формування ключових освітніх компетентностей учня, підготовка його до життя. Вдосконалювати систему методичної підтримки педагога шляхом забезпечення методичними посібниками, корекційними засобами, комп'ютерним обладнанням та програмним забезпеченням з навчальних предметів, інтернет-зв'язком у кожному класі, сприяння в обміні педагогічним досвідом та сертифікованому навчанню, впровадження ефективної системи наставництва, інших методичних заходів, що сприяють підвищенню професіоналізму педагога та результативності його роботи. Підтримувати ріст професійної майстерності педагогів шляхом застосування заходів морального та матеріального заохочення. Ініціювати позачергові атестації. Здійснювати освітній процес з урахуванням особистостей психофізичного розвитку учнів. Розроблення освітніх програм з передбаченням корекційно-розвиткового складника. Використання індивідуального та диференційованого підходів в освітньому процесі, що забезпечує корекцію порушень розвитку, засвоєння освітньої програми, розвиток здібностей та подальшу соціалізацію.
у разі потреби визначення індивідуальної освітньої траєкторії учня за розробленим педагогічними працівниками та затвердженим педагогічною радою індивідуальним навчальним планом. Застосування нових методик у проведенні корекційно-розвиткової роботи відповідно до видів порушень розвитку учнів-вихованців з предметно-практичного навчання, лікувальної фізкультури, ритміки, логоритміки, соціально-побутового або просторового орієнтування, розвитку мовлення, формування вимови і мовлення, розвитку слухового, слухозоро-тактильного, зорового сприймання з метою корекції первинних і вторинних порушень розвитку. Формувати ефективну систему дистанційного навчання, створити базу онлайн-уроків з навчальних предметів у формі презентації, планів конспектів і відеоуроків. Організовувати шкільні конкурси, спартакіади, виставки, тощо для розширення участі дітей та мотивації до навчання з окремих предметів. Забезпечувати участь здобувачів освіти в обласних спортивних змаганнях. Організовувати педагогічну діяльність та навчання здобувачів освіти на засадах академічної доброчесності. Активізувати роботу з батьками щодо формування відповідального ставлення до навчання здобувачів освіти. Які ж очікувані результати? Підвищення якості навчання з навчальних предметів педагогічними працівниками, відповідальності за свою професійну діяльність, здійснення коригування календарного планування в залежності від якості засвоєння учнями навчального матеріалу, результативності роботи учнів, активне впровадження сучасних освітніх технологій, зокрема, активне використання мережі інтернет з метою активізації пізнавальної діяльності учнів, створення єдиного інформаційно-освітнього простору, що динамічно розвивається в закладі освіти, активна участь педагогічних працівників у курсах підвищення кваліфікації, семінарах, круглих столах, конференціях, які відповідають запитам та вимогам педагогічних працівників та особливостям діяльності закладу. Управлінські процеси. Створити цілісну систему управління, забезпечувати якісний рівень контрольно-аналітичної діяльності відповідності до сучасних вимог, вдосконалювати алгоритм підготовки та прийняття важливих рішень із залученням широкого кола працівників закладу, профспілкового комітету, громадськості, ради школи. Проводити щорічний моніторинг освітніх змін, прогнозувати тенденції інноваційного розвитку школи, заохочувати педагогів до участі у конкурсах професійної майстерності, здійснення дослідно-експериментальної та інноваційної діяльності, організовувати щорічний моніторинг якості роботи педагогічних працівників, проводити круглі столи, семінари, методичні ради, співпрацювати з соціальними та психологічними службами, забезпечення якісної первинної медичної допомоги. Очікувальні результати – створення освітнього середовища, сприятливо для успішної самореалізації здобувачів освіти та професійного вдосконалення педагогічних працівників, оптимізація системи дидактичного та матеріально-технічного забезпечення освітнього процесу. Забезпечення якості освіти має бути орієнтовано на забезпечення відповідності результатів навчання учнів державним стандартам. Партнерство, навчання та професійні взаємодії, недискримінації, запобігання та протидії булінгу, цькуванню, академічної доброчесності під час навчання, викладання та впровадження наукової творчої діяльності, прозорості та інформаційну відкритість і діяльності закладу освіти, умов для безперервного професійного зростання педагогічних працівників, справедливого та об'єктивного оцінювання результатів навчання учнів, а також професійної діяльності педагогічних працівників, умов реалізації індивідуальних освітніх траєкторій учнів, академічної свободи педагогічних працівників. Все. Дякую за увагу. А від себе, як від виконуючого обов'язки директора, хочу зауважити, що роботи багато і завдань багато. Над якими треба працювати, звичайно. Так, Лариса Петрівна, дякуємо вам за презентацію. Шановні колеги, після презентації кандидатом у нас є 10 хвилин на те, щоб задати питання. Тому прошу активно задавати питання. Є бажаючі? Можна. Будь ласка. Просто хотілося дізнатися, бо школа цікава. Які саме основні, от перед вами стоять зараз, такі проблеми, які ви в першу чергу хотіли б вирішити в закладі, чи взагалі є ресурси, чи потрібна якась зовнішня допомога, чи є можливість вирішення внутрішньої з колективом разом? Тобто, якщо говорити в матеріальному плані, то, звичайно, заклад потребує
фінансування і достатнього фінансування, тому що ну, наші приміщення побудовані, у нас приміщення типові для закладу освіти, побудовані в 86-му році, але вже багато часу, наприклад, різні комунікації не змінювалися. От ми зараз виготовляємо проєктні кошторисні документації, будемо звертатися до обласної ради за коштами на ремонт і відновлення тих комунікацій. Але сьогодні, ну, в час такий, як зараз у нас військовий стан, то викликів дуже багато. Перші виклики для нашої школи – це організація дистанційного навчання. Тому що діти, які навчаються в нашій школі, не всі забезпечені, наприклад, не засобами, не самим тим інтернетом для проведення дистанційного навчання. Тому тут зараз потрібно велику працю педагогів, щоб створювати оті уроки, відеоуроки, які можна було б скидати учням. Ну, зробити таку базу тих уроків, щоб можна було використовувати для того, щоб було ну, якісне оце дистанційне навчання. Тому що дистанційне навчання для дітини з особливими потребами, яка має інтелектуальні порушення, це майже ніяке не навчання, тому що дитина сама нічого не може освоїти, якщо ще є такі батьки, які там, можуть приділити увагу дітям. Але в основному там і батьки такі, що нічого не можуть зробити. Хоча наш заклад не несе тієї соціальної функції, там, матеріального якогось забезпечення чи вилучення сім'ї дітей, але в основному наші діти є діти із неблагополучних сімей. І зараз виклик – це інклюзія. Ну, звичайно, інклюзія і повинна бути, але воно повинно, ну, інклюзія повинна бути і враховуючи ще інтереси учнів і батьків, тому що зараз є так, що соціальні служби просто кличуть і заставляють батьків забирати з закладу, погрожують їм. Але якщо дитина, наприклад, має інвалідність, то може батькам на тих 4 дні чи 5 залишити дитину і піти на роботу, заробити якісь гроші для отримання там інших членів сім'ї чи дитину, інших дітей, то може йому краще, наприклад, щоб та дитина була під наглядом і отримувала корекційні ці всі послуги і потім на вихідні її забирати. Тому що наш заклад не такого закритого, як колись був типу, тому що можна їздити щодень, якщо ти хочеш, можна серед тижня, можна на вихідні їздити. Тому навіть оте харчування п'ятиразове і збалансоване, і навіть та чиста постіль і тепле приміщення, плюс не плюс, а в першу чергу це корекційні послуги. Все-таки я думаю, що це краще впливає на дитину, ніж, наприклад, п'яні батьки, порожня каструля, холод у хаті, але зате вона вдома. Тому воно тут повинно бути якесь збалансоване. Звичайно, інклюзія – це така, що треба, це на часі, воно і потрібно, і давно про неї говорили. От, але воно ж повинно якось балансувати. Тому викликів багато. Дистанційне навчання – це великий виклик перед нами, тому що ну, от, у нас було дистанційне навчання. Ми і листи відправляли, і зошити, і діти писали ті контрольні роботи, і назад нам листами відсилали, і в телефонному режимі з батьками, і на сайті створювали ті сторінки, і там і меседжері, і вайбері, і ну, різні форми ми застосовували роботи. Знову дистанційне навчання, це ж ну, директор мусить дбати про весь колектив. Це ще є вихователі, які дистанційне навчання, це вихователі, значить, залишаються без роботи. А це теж люди. І сьогодні в такий час, коли зарплата вихователя, особливо того, що тільки прийшов, це мінімалка. А вихователя з вищою категорією це 8 тисяч. То і тих навіть не отримаєш, а кожного є своя сім'я. Тому викликів багато і є над чим працювати. Ну, якщо нас будуть слухати, бачити і допомагати, то заклад буде розвиватися. Ми і так дуже багато зробили за ці роки, от, що останні, наприклад, оновили матеріально-технічну базу закладу, такий заклад, що до нас тепер всі їдуть і всім показують наш заклад, але ще роботи дуже багато. А саме головне – то атмосфера любові, контакту з дітьми, щоб наша школа була для них як рідна домівка. Ми як їхні батьки. Дякую, Лариса Петрівна. Ще питання? Лариса Іванівна. Як керівник може, от ви зазначали, що мотивувати педагогічних працівників до використання інформаційних технологій? Якими способами, якими шляхами керівник може мотивувати
Ну, а часі мотивувати вже не треба. Вже всі настільки оцифровані і всі все вміють і знають. Колись, як я ще тестувалася років 15 назад чи 20, ми приходили в управління і здавали комп'ютера. І нам таку довідочку писали, що ми вміємо працювати на комп'ютері. От тоді треба було мотивувати, а ти не будеш спротестований в управлінні освіти, тому що ти не вмієш комп'ютера не включити, ні щось робити. Тепер таких проблем нема, тепер не треба мотивувати. Вони йдуть вперед ще директора і всі, бо директор часом за тими своїми клопотами повсякденними не має, може, часу щось новіше побачити. Отаке. А вони вже всі все знають, всі все бачать і ще й тебе навчать. Тепер мотивувати не треба, життя мотивує. Виклики ставить життя, і без того не можна бути, то вони всі мотивовані. І один поперед другого хоче щось краще зробити. А мотивація яка? Ну, колись було, можна якусь було би премію дати, підвищення категорії. Сьогодні в нас немає ні оздоровчих, ні премій, всі надбавки зняті. То мотивація сьогодні трошки така мотивація, ну, але всі свідомі, всі розуміють ситуацію і працюють. Добренько, дякуємо ще. Будь ласка, Василь Григорович. Олеся Петрівна, чи є у вас мобілізовані педагогічні працівники? Був один вчитель інформатики, але він вже повернувся, от буквально місяць назад. Але в нас працівників, то всі діти, от вона в моєї заступниці з господарських, два сини загинуло. В повара загинув син, вчительки української мови і чоловік вихователь теж син загинув і багато служить. То... Ну цей вчитель інформатики, ви йому як оплачували заробітну плату? Ну, оплачували йому. Оплачували? Так. А зараз треба надати ще відпустку за той рік. А я, він вже до мене приходить, каже, Ваня, ми по грошах подивимося. Коли тобі ту відпустку? День? Так, будуть ще питання? Я ще хотіла запитання вам таке задати на рахунок безпечного освітнього середовища, так? Наскільки воно зараз є безпечним і як би ви хотіли його ще більш покращити і зробити, як ви бачите? О, планів багато, щоб, ну, освітнє середовище ми стараємося робити безпечним, тому що ми виконуємо всі розпорядчі документи нашого уряду, до все, що вимагається, ми стараємося виконувати. Але нам, от, наприклад, в нас тимчасове укриття, ми його своїми силами зробили, воно в нас таке непогане, до нашого заклад загальної середньої освіти туди ходить. Але нам би треба було, ми от робимо проєктну документацію, наприклад, створити там більш комфортабельні умови, тому що наші діти і вночі буває, що пару годин сидять в тому сховищі, і, ну, і холодно, і треба, щоб ті умови були покращені. Ну, можна робити розумний дизайн, наприклад, сходових клітин нам треба зробити. Ну, плани є, але вже навіть не озвучую. Якщо виконати все, що ми плануємо, то дуже багато коштів треба. Все? Ресурсно, у мене буде запитання. В своєму плані ви, в принципі, правильно окреслили і поставили завдання і перед управлінням, перед педагогічним колективом. От. І після завдань відразу йшли очікувані результати. От чого я не побачив в плані, я не побачив шляхів і заходів от реалізації тих завдань, коли б от вони дійшли до очікуваних результатів. Як ви взагалі в перспективі, яким ви в перспективі бачите свій навчальний заклад, от, скажімо так, по закінченню тих 5 років, на коли ви от планували ті чи інші заходи, в світлі того, що от сьогодні є така в верхах теза про те, що такі заклади, ну, фактично не повинні якби бути, заклади спеціальні, діти повинні виховуватися в сім'ях, має розвиватися інклюзивна освіта. Тому як ви ставитесь до цього і яким ви бачите свій заклад от через 5 років, можливо, 10? Ну, я підтримала інклюзивну освіту, ще навіть будучи вчителем, тому що, ну, це потрібно. Але ж я от казала, що інклюзивна освіта потрібна, але ж є і діти з дуже складними порушеннями, є діти, які потребують персонального догляду. І, наприклад, ставити там великі завдання, що є багато дітей, наприклад, помірників, що для них буде досягненням навчитися застеляти ліжко, бути в колективі, ну, вибачте, соціалізуватися, так, в туалету і навіть сходити. А є такі діти, для яких їхні досягнення – це хороші оцінки, в нас 9-бальна система, участь у різних заходах, а потім своє знаходження свого місця у житті, навчання, продовження навчання професійної освіти. Наших багато випускників зараз знаходиться на військовій службі, хоча вони закінчували наш заклад, і
От герой, ви зараз про нього писали, Нерода Володимир, той, що в паралімпійських іграх участь брав, воював АТО, а тепер загинув на війні. Це наш випускник від першого по 10 клас, він нас навчався. Тому інклюзія відноситься нормально і вона повинна бути інклюзія, але є діти, яким от треба от саме перебування в соціуму такому, як от є в нашій школі, або діти з складними проблемами. Тому для того, ну, ми повинні сьогодні показати, створити позитивний імідж закладу і далі продовжувати його створювати, щоб батьки, ми сьогодні працюємо на результат. Коли батьки бачать результат, тому вони і хочуть, щоб діти знаходилися в нашому закладі. А якщо результату немає, і батьки бачать якесь таке, ну, нетолерантне відношення до їхніх дітей, то звичайно, що вони будуть забирати, буде вплинність контингенту, і якщо не буде контингенту, не буде і роботи закладу. Тому треба працювати от над створенням того позитивного іміджу, покращувати свою роботу і в дальнішому. Більш зважено може підходити до підбору кадрів, але сьогодні в нас, як сказати, голод кадрів, тому що мало молодих людей йде, особливо на посади вихователя, тому що зарплата дуже мала. От поки я була директором, у мене 14 хлопців розрахувалося. Ну, то ще до війни, як я тільки стала директором, молоді гроші казали, нам комфортно в вашому закладі працювати, але за таку зарплату ми не влаштуємо не своє сімейне життя, не забезпечимо сім'ю, тому ми змушені їхати десь шукати більшу заробітну плату. Треба над тим працювати, а за 5 років, ну, це залежить від того, яка буде політика держави, але вони трошки, от інтернат, нас же ж немає інтернатів тепер, а в нашій області теж немає. У нас є спеціальна школа із пансіоном, ну, так пансіон є і в науковому ліцеї, пансіон є і в військовому ліцеї, то послуга проживання, кому вона треба, кому вона не треба, то вже ж там вирішується, є ж постанови Кабінету міністрів, хто може проживати, кому така послуга надається. А в нашій області взагалі інтернатів вже ж немає. Немає ні сиріцьких, хоча діти-сироти є у нас. Ну, я не знаю, ну бачите, як буде ну, законодавча база, якщо там, ну, в законі про освіту ми є. Порушень ніяких нема. І ми не школа-інтернат, хоча так всі говорять. Я це розумію, просто питання на перспективу. Що ж про перспективу, якщо вийде такий закон? Які перекреслять одним речення. Переконані в тому, що такі заклади обов'язково потрібні, бо... Ну, може їх не треба стільки. Бо це є різні сім'ї, різні діти, різні так, обставини. Так, може їх стільки не треба. Тут ви ж мені щороку там приєднули в школу. Ну і нічого не завалилося, і діти всі охоплені навчанням, і я думаю, що все нормально. Я 4 роки в стресі живу постійно. Нічого, ви... Гідно справилися з тим. Дякую, що гідно, але то важко, звичайно. Так, добре, дякуємо. Якщо запитань більше не буде, то, Лариса Петрівна, дякуємо вам за ті всі випробування, які ви сьогодні пройшли. Ми вас поінформуємо відповідно до нашого положення про підсумки нашого конкурсного відбору, тому зараз можете бути вільними. Дякую за увагу, але мало часу на те, щоб писати. От мало. Питань багато, а писати часу 20 хвилин мало, треба 40. Якби було ще з 10 конкурсантів, то і ще стільки часу, як ви просите, то ми працювали б, напевно, цілодобово. Але ж не можна окупити всі ці питання, щоб скоро написати. Дякую. Працювали б 24/7. Дякую. Так, шановні члени комісії, ми зараз з вами переходимо до оцінювання презентації. Тобто виставляємо бали, нагадую, максимум 20 балів. Я вам зачитував перед цим, за що виставляються бали. Так, і підписуємо вже остаточно і передаємо Ларисі Іванівні для підведення підсумків. Середній бал 15,3. Так, середній 15,3. Вийшло. Так виходить. Ну, так і 15. 15. Я думаю, пишемо 15, заокруглюємо. Так. Так, шановні члени комісії, маємо затвердити результати презентації, тому прошу проголосувати за те, що середній бал
по третій презентації є 15. Хто за, прошу проголосувати. Так, Лариса Іванівна, занесіть, будь ласка, в рейтинговий список кандидатів інформацію. І переходимо до останнього питання. Так, і сумарно 59. Ну, оскільки кандидат один, то в рейтингу він також є єдиний. Відповідно до нашого положення, зачитаю критерії визначення переможців. Загальна кількість балів кандидата визначається шляхом додавання балів, виставлених кожному кандидату за результатами оцінювання перевірки знання законодавства, розв'язання ситуаційних завдань та презентації. Рейтинг кандидата, який успішно пройшов конкурс, залежить від загальної кількості набраних ним балів. Першим за рейтингом та переможцем конкурсу є кандидат, який набрав найбільшу загальну кількість балів. Так, підсумковий рейтинговий результат Лопухович Лариси Петрівни становить 59 балів. Пропоную затвердити та підписати членами комісії рейтинговий список кандидатів. Уже є підписаний. Підписуємо і додаємо до протоколу. Так, і прошу затвердити остаточний рейтинговий список кандидатів шляхом голосування. Хто за? Так. Відповідно до рейтингу оголошуємо переможцем і прошу проголосувати за визначення переможцем кандидата Лопухович Лариси Петрівни. Хто за те, щоб визнати переможцем Лопухович Ларису Петрівну? Так, є. І останнє голосування. Комісія має доручити мені, як голові конкурсної комісії, надати голові Волинської обласної ради протокол засідання конкурсної комісії для проведення відбору на заміщення вакантної посади директора Затурцівської спеціальної школи Центру освіти від сьогоднішнього числа. Протокол буде у нас під номером 6. Хто за таке доручення, прошу проголосувати. Одноголосно. Наразі дякую членам комісії за проведення конкурсу саме по Затурцівській спеціальній школі. От, ну і я думаю, що можемо повідомити, чи Ларису Іванівну, оскільки вона єдиний, Петрівну, Ларису Петрівну, оскільки вона єдиний кандидат, да, то можемо повідомити, що вона успішно пройшла так всі етапи конкурсного відбору. Так, Лариса Іванівна, конкурсна комісія під... Так, будь Лариса Петрівна, конкурсна комісія провела всі етапи, підвели підсумки. І з загальною кількістю 59 балів комісія визначила вас переможцем конкурсу і доручила голові комісії надати протокол голові Волинської обласної ради для подальших дій. Тому ми вас вітаємо. Дякую. І гарної роботи вам. Дякую і надіюся на вашу підтримку, бо без вас ми теж нічого не можемо бути. Дякую. Побачення. До побачення. Дві хвилини перепочили.